Юрій Павлович Винничук народився 18 березня 1952 року в Станіславові. Журналіст, редактор, письменник за освітою, вчитель мови та літератури. Член Асоціації українських письменників, перший лауреат премії «Книга року» BBC. Має відзнаку «Золотий письменник України», визнаний послом галицької кухні. Припускає, що за фарцування в молодості продав джинси Віктору Януковичу. Вітаю всіх глядачів 9 каналу. В ефірі проект «Пані та панове». Мене звати Ольга Владимирова. І сьогодні у нас знову пан письменник. Це Юрій Винничук. Журналіст, редактор, письменник, автор багатьох книжок. Зараз у всіх на слуху. Вас можна назвати модним чи популярним? Як вам більше подобається? Ну, я себе ніколи ніяк не називаю, а з приємністю сприймаю будь-які епітети. Ну, тобто, модний, популярний, нормально. Це... Як для кого? Я не думаю, що я модний, бо для модності це я ще не допрацював. Ну, тобто будемо рухатися далі. Ви за освітою учитель української мови та літератури, так? Ви працювали як учитель? Я ніколи. Я закінчив філологію українську і вирішив для себе, що якщо хочу бути письменником, мені не треба ніде працювати, на жодній роботі, де потрібно приходити на 9-ту і йти в 6-ту. Я спробував чесно попрацювати. За все своє життя це назбирається 8 місяців, коли я працював на таких роботах. Але коли я приходив з роботи додому, я вже нічого не хотів писати. Субота, неділя – це завжди з друзями, там, з дівчатами. Тобто література пролітала. Тому я вирішив, що треба займатися іншими справами. Тобто, або ти вантажник, або ти письменник. Це ілюзія, да? Що так. Ти занурюєшся там у роботу вантажника? Я і без того занурююся, тому що я в радянський час займався такими неінтелігентською такою роботою, як форцування. Тобто, купував поляків джинси, перепродував. Але це мені дозволяло дуже нормально виживати. Це ж не робота, виживати. В принципі, так, але я один день тижня я працював. Я купував, перепродував все, а потім пірнав далі на свою внутрішню імміграцію і писав. У вас була цікава клієнтура на той момент? Ну, я її описав в «Дівах ночі». Це і кримінальники різні, і міліція, і львівські повії. Це все описано. Так що документую своє життя. Цікаво зустріти б зараз когось із тих, кого ви одягали в джинси модні, так? Так. Я маю підозру, що я колись Януковичу продав джинси, тому що приїжджали до Львова дуже багато зі Східної України на закупи. Купували і джинси, сорочки, там, кульки різні і так далі. Ну, там був такий один цікавий чоловік. Він мені нагадує Януковичу. Я так думав колись, якщо була можливість десь його зустріти, коли він був президентом, спитати: «Вітя, а пам'ятаєш?» Ну, не вийшло так. Тобто ви йшли за освітою філолога, а не за освітою вчителя, так? Так. А ви пам'ятаєте свою першу вчительку? Ой, та я всіх пам'ятаю, звичайно. Я одну свою вчительку зустрів в Америці, прийшла на мою презентацію. Підійшла до мене: «Ви мене пізнаєте?» Кажу: «Звичайно, я її пізнав. Вона була класним керівником у нас. От, дуже цікаво, що вона опинилася в Америці. Там, вона така проста робота, вона доглядає за старшою людиною якоюсь. І от виїхала». Ну, це не така вже і легка робота, до речі. Ну, звичайно, не може легка, не те, що може. Ми називаємо з вами інтелігентською роботою, але насправді це складно. Ну, ви ж не могли в дитинстві бажати стати письменником? Ну, в дитинстві, звичайно, ні. Але десь вже так, коли я навчався в університеті, я вже себе так мислив письменником, але жодних перспектив в радянський час стати письменником у мене не було, тому що я писав не те, що вимагала партія і уряд, і тому я нічого не друкував. І в мене моя перша книжка вийшла аж в 90-му році. А ким хотіли друкував бути в дитинстві? Ну, в дитинстві я щось не пам'ятаю, щоб я щось, якісь мрії були такі особливі в мене. У мене якесь ставлення було таке більш якесь таке авантюрне, якесь піратом бути, може, щось таке, знаєте. Ну чого, це класно. Тобто не космонавтом. Ні, я не любив. Я ніколи фантастики не читав, мене ніколи вона не цікавила. От пірати мене завжди цікавили. Ви народилися на Західній Україні. Скажіть мені, будь ласка,
Вплив радянщини ви зараз відчуваєте на собі якісь наслідки, якесь відлуння? Чи на Франківщині взагалі це так не погуляло і не нашкодило, як на Сході? Ну, звичайно, воно менше нашкодило, ніж на Сході, але якесь є відлуння, тому що радянський період приніс в Галичину цю відчуженість між людьми, якої раніше ніколи не існувало, і яка також не існувала ніколи в Європі. Тому що настав якийсь такий період, це от 70-ті роки, 80-ті, коли люди були такі похмурі, незадоволені, не розмовляли. Чужі люди боялися розмовляти між собою. Ну, у Галичині це менше відчувалось, бо все ж таки були якісь контакти. Це був страх репресії просто? Ні, це просто була така насторожність. От тут, коли я вперше поїхав до Америки, я побачив зовсім інакше, це був 89-й рік, мене дуже вразило те, що люди в черзі на літак, підходять свіжі люди і починають вклинюватися в розмову, яка ведеться абсолютно, це зовсім незнайомі люди. Але людина підходить, чує чиюсь розмову і встряє. І це нормально, дуже природно. Ну, у нас довгий час цього неможливо було. Зараз це є. Зараз у нас теж це є. І є. У нас зараз продавці в магазинах усміхаються, офіціанти там розмовляють, жартують, поводять себе зовсім розкуто. А раніше ж це було таке, якось стримано себе почувало. А що для цього треба? Для цього треба якийсь дозвіл? Чи треба віддерти якусь корку, я не знаю, якісь щось мусить бути. Комплекси. От в мене був, знову ж таки, в Америці епізод, коли я стояв в черзі до реєстрації, і я поклав свою валізу і відійшов в туалет. Я повертаюся, тим часом черга пройшла, і між моєю валізою і останньою людиною, яка стоїть в черзі, вже там десь метра три. А за валізою стоїть черга, і ніхто не обійшов мою валізу, не посунеться. Ну, в нас це неможливо. Всі ми обійшлися, або взагалі відстали ту валізу на бік. Я підходжу, мені зручно, кажу, скузьмі, вибачте мене. Тобто ваша черга за вами залишилася? Так, ви розумієте, це смішно. Це фантастично звучить, чесно. Тим більше ця черга для мене не була важлива, бо все одно це був черга до того літака, на який ніхто зайвий не сяде. Але всі стояли, і в літаку самому. Будь-яка там, це постійна сцена, коли якась там дама така метушлива починає впихати щось там, впихає, не впихуємо, впихає. І всі стоять, чемно стоять, ніхто в нашому, чекають, да? Вже хтось би сказав, дамочка, ви ж там якось щось посуньтеся або що? Ні. Тобто, знаєте, люди там спокійніші, от нам треба набиратися від них цього спокою, бо ми всі дуже нервові, і всі спішимо кудись страшно. Вони зовсім інші. Ну, але поволі до нас це повертається. Тобто не метушитися і поважати одне одного. Так. Тому що це історія з валізою, це просто повага до того, хто відійшов, скажімо так, нічого іншого. Що з цим робити? От, до речі, ми нещодавно сперечалися на тему, що в Литві чи в Латвії теж була радянщина певна, але там люди чемні, усміхнені і чисто. В Україні теж саме було, але люди подекуди усміхнені, рідко чемні і засмічено. Що це? Це ментальність? Більшість України була набагато довший час під радянською владою, тим більше під Росією. Прибалтика менший час була колонією, тому все це. І там ментальність зовсім інакша, там така ментальність більш близька до німців. Тобто ми сперечалися про те, це литовці такі акуратисти, скажімо, чи українці такі, вибачте, вони виховані, так. І, ну, в Галичині теж, розумієте, є велика різниця між Галичиною і рештою України, бо менша кількість алкоголізму, менша кількість наркоманії, менша кількість криміналу, самогубства і так далі, так далі. По статистиці, якщо взяти, чим далі на схід, оця вся кількість самогубств, наркоманів, алкоголіків і так далі, вона зростає. Я думаю, що це вплив просто російського колоніалізму. Ви доволі довгий період сприймалися, може я зараз там збрешу або буду суб'єктивна, як, письменник несерйозного жанру.
Ну, щоб ви вдавалися до містифікації, скажімо, да? Ги-ги-ги, таке щось. Це дуже серйозний жанр. Це серйозний жанр, але це, знає, той, хто всередині. Розумієте, якщо б сказати про несерйозний жанр, то це масово має бути. Mm-hmm. А хто ще вдається до містифікації? Це таких, як я, один-два і нема. Тобто це дуже, дуже складний жанр. Жанр складний, але це може оцінити той, хто всередині. Так? Читач не завжди це цінує. Ну, взагалі, люди... Ну, їм не властиво оцінювати те, що стоїть за результатом. Да? Ну, він бачить результат, думає, та ну що, там взяв, сів, там слова вивчив, да? Написав, нашкрябав щось. Але ж ми всі вчимо мову в школі, всі вчимо слова, всі знаємо, але не всі ми стаємо письменниками. Де межа між графоманством і письменництвом для вас особливо? Ви її відчуваєте інтуїтивно, знаєте, в інших людях? Певний елемент графоманії у кожного письменника, тому що бажання писати і бажання писати більше, воно все одно присутнє і від цього неможливо позбутися. Але зараз писати легко, не треба ж там чорнила, пера, да? Сів ну, за так, комп'ютер. Але це, знаєте, це така дуже якесь неправильне уявлення про літературу, тому що чомусь вважається, що музики треба навчитися, ну, принаймні, ноти вивчити. Малярство треба навчитися, кольори знати, пензликом користуватися далі. А тут знаєш слова і пишеш. Це неправда. Треба пройти певну школу все одно, бути начитаним, дуже багато писати, оправлятися. Художник перш ніж малює свої картини, спочатку малює якісь кубики, там натурщиць перемальовує, натюрморти якісь малює, коли він вчить. Це ж цілий період навчання. А письменнику вважається, що от він сів перепише. Ні. Хто так думає, то він програє, тому що це пройти все одно період навчання. У мене дуже багато написаного, такого, що я ще не спалив, але друкувати ніколи не буду, бо ну, це мої просто юнацькі спогади про це, щось пов'язане з чимось. Mm-hmm. Але я це друкувати не буду, бо це моє період навчання. Це все одно, щоб художник виставив разом зі своїми картинами там якісь куби, якісь ескізи, ескізи роботи, які він, так. Коли він навчався, розумієте? Ось, тому... До речі, ви сказали слово «начитаний». Мене цікавить завжди, от тележурналістам завжди кажуть, що журналісту варто менше дивитися, а більше читати. Як з письменниками? Може, їм треба навпаки менше читати, а більше дивитися, всотувати? Начитаний ну, письменник чи не начитаний письменник? Письменник як, може бути начитаний. Але, ну, бачите, є різна література і залежить. Ну, от Горький, Винниченко, вони не були дуже начитані, але це були письменники від Бога, які описували те, що не бачили. І вони жили один і другий, вели таке босяцьке життя, описували життя простих людей. І передавали геніально просто їхню мову і так далі, і так далі. Тобто, ну це такий тип літератури. Були такі відбитки, да, так, з життя? А були інші літератури, там, от Борхес, мій улюблений, оце інтелектуал. Це або людина, Набокова, наприклад, яка... неможливо прошу... читати так, щоб не знати якісь ну, перетечі, так, або але... ще багато-багато літератури, античної та якоїсь іншої, так? Так, так. Ви ну, начитані? Умберто Еко, так. Це є класичний письменник-інтелектуал, який запропонував зовсім новий спосіб писання. Це інтелектуальна література, яка разом з тим дуже цікава. У нього завжди якийсь цікавий сюжет, але тобіше вона насичена якоюсь там інформацією дуже цікавою, взагалі дуже добра проза. Ви ну, начитаний письменник? Ну, я себе відношу до начитаних, бо я... Ну, без скромності, начитаний, так. Ні, просто в першу чергу взагалі читач, а не письменник. Я дуже багато читаю, і я більше читаю, ніж пишу. Ви читаєте тільки українською, чи ні? Ні, не тільки. Я дуже багато книжок купую в Польщі чи в Чехії, і передбачую польський журнал «Література на світі», який представляє зарубіжну літературу європейську. От так що я намагаюся більше читати польською і чеською, тому що російська на мене впливає, і я відчуваю її вплив на себе. Заважає? Так, тому що вона впливає, і я часом якісь русизми навіть в мене
проскакують. А родина україномовна була у вас в дитинстві, так? І оточення україномовне. Оточення україномовне, так. Але ж, розумієте, дуже багато на початках читалося саме російською мовою. Телебачення російське, безліч фільмів дивишся російською. Зараз я дуже багато дивлюся російською. Франківську теж було російське телебачення завжди? Ну, воно було більш популярне, ніж українське. Там було два канали, російське і українське. Угу. То російське було найцікавіше, звичайно. Бо якісніше, мабуть, так? Так, так. Зрозуміло. Скажіть мені, будь ласка, те, що зараз відбувається, перепрошую, в Україні, воно заважає літературній творчості чи навпаки якось її стимулює? Бо різні люди кажуть по-різному, кажуть, що був період такого мовчання, такого отетеріння, да, певного, і якісь роботи припинилися, бо письменники почали більш публіцистично мислити документально. Інші навпаки кажуть, що був такий сплеск, такий, ну, якийсь нечуваний, навпаки, це стимулювало. Як це у вас? Ні, ну, ви маєте на увазі Майдан, то Майдан мене просто, він вибив мене, звичайно, зі стану такого... З робочого стану. Так, з робочого стану, тому що це кожен день тільки прокинувся, ще не помився і нічого, включаєш телевізор на всю катушку, чистиш зуби і слухаєш, як там вистояв Майдан чи не вистояв. І постійно ти живеш інтернетом і дивишся телевізор, так загалом я телевізора не дивлюсь. Ну, зараз я не дивлюсь телевізора, але інтернет постійно в мене включений, я щогодину, півтори проглядаю якусь там стрічку, щось дивлюся. Це, звичайно, воно заважає, але, ну, це, я думаю, цей період не буде такий довгий. Але я все одно тішуся з того, що сталося. Хоча все це сталося трагічно і багато втрат, але це те, що консолідувало націю, і те, що говорив колись Кучма, що каже, на жаль, національна ідея не спрацювала. Я вважаю, що зараз вона якраз спрацювала, і ми бачимо цей спалах національної ідеї не тільки в Західній Україні, а цей кордон демократизації посунувся різко на схід. От, і я думаю, все буде краще. Спрацювала, але дуже повільно, боляче. Та, повільно, як боляче. Ви вважаєте, без втрат не буває здобутків? Ні, ну, не в цьому буває. Випадку. Розумієте, кожна, розумієте, певний період історії мусить пройти якусь, пережити якусь трагедію. Нам та свобода, яка нам впала з неба, вона не була оцінена, тому що за неї не було пролито жодної краплі крові, і вона не мала своєї вартості, оця свобода, яка прийшла до нас в 91-му році. А зараз ця свобода, вона є осмислена, тому що вона на крові, на жертвах багатьох. І цей народ, він вже таким не буде, яким був раніше. Зараз це вже зовсім інший народ. І я думаю, що все тільки на краще пішло. Але ж українець, на жаль, так не любить рутинної роботи. Революція – це класно, але ж потім треба ці конюшні наші Авгієви розгрібати, і тут же потрібно, щоб прийшли такі дуже відповідальні і дуже терплячі, такі занудні люди, які будуть це робити. Ну, треба вірити, що вони прийдуть, і вони змушені будуть прийти, бо інакшого виходу просто нема. І зараз я бачу, відбувається таке очищення від будь-якого баласту, який у нас був. І я думаю, що, ну, ви розумієте, колись це як класичний варіант, коли Мойсей водив свій народ 40 років по пустелі, що вимерли ті, що пам'ятали арабське рабство. І, ну, от ми пройшли вже там, оскільки там 24 роки. Вже менше залишилось, ніж пройшли. Я щойно читала вашу статтю, ваші роздуми про український мазохізм. Ну, я думаю, що для багатьох, хто це буде читати, навіть для дуже начитаних, скажімо, і освічених людей, це деякі ствердження будуть певним шоком. Тому що я думаю, що всі про це думають, але ніхто так не формулює жорстко, відверто, як ви. Є дві нації у світі, котрі всю історію свого народу намагаються представити тільки як історію народу гнаного, вічно битого і упослідженого. Обидві ці нації хизуються своєю непорочністю, розцяцькованою цнотою, своєю зразковою добротою, ліричністю, особливо своєю беззубістю, бо ж ніколи нікого не завойовували, не загарбували, а завжди тільки оборонялися. Обидві нації схибнулися на своїй древності. Це ви про українців і євреїв. Так, ну, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями году, для багатьох це є Україна, ну, ви знаєте, ну, у нас і все. Є...
багато, от, дуже часто можна зустріти такі висловлювання, що ми нікого не завойовували. Я на це відповідав, чекайте, а коли, коли наші князі воювали з Візантією, там Олег прибивав свій щит на воротях Царгорода. Mm-hmm. Він що, в турпоїздку їздить туди, чи що? Чи, ну, що ви фантазуєте? І, на, ми постійно були завойовували. Оці всі, на захід постійно була експансія, на схід експансія. Не треба нас робити якихось таких, бо це використання якихось таких фантазій, щоб робити народ якимись такими беззубими, такими вівцями. Чому? Ми були такі самі, як і інші, грабіжниками, завойовниками і так далі. Ну, євреї теж цей період був, це потім вони вже помінялися. Вони вже теж, у них вже фільми з'явилися про їхню героїчну війну із римлянами, і зараз з арабами, і вони показали себе справді дуже вправними воїнами, коли вони малою кількістю розбивали потужну єгипетську армію. Тобто у них цей період прийшов, а у нас ще далі оце все є, такі от розмови про якісь таке розхлябання. Ну я думаю, що ну, вже після цих подій, які сталися, то вже ми теж показали, що можемо воювати і хочемо. Чи я зрозуміла з вашої статті, може і не дуже вірно, що вам не подобається оцей наочний патріотизм, який виражається в безлічі там символіки, що це якесь таке перебільшення вже таке, що це на показ робиться, чи ні? Ні, ну, бачите, це занадто то нездраво, так? Ну так, ну бачите, коли починають малювати якісь там трансформаторні будки в синьо-жовтим кольором, то залишається тільки ще туалети помалювати. Ну, якась міра повинна бути. Сходи я бачу в домозакладі синьо-жовті, ще щось таке, і ходити по синьо-жовтих сходах. Знаєте, ну, не треба перебільшувати це, але, звичайно, не впускатись до якогось такого. Тому що саме останнім часом якраз спрацювали ці кольори і гімн. Ніколи він так не звучав в Україні, як зараз звучить. Тобто вже якась святість прийшла до нас. Ви визнані послом Галицької кухні. Що це значить? Посол Галицької кухні. Хто, куди, кого послав? Ну, це така, був фестиваль Галицької кухні, і там мене визнали. Справа в тому, що я видав книжку «Галицька кухня». Так, я бачила. Тому що я, крім того, що й кухар, ну, як кухар вдома, я куховарю, моя дружина не варить їсти, я варю. І... Це так за домовленістю, чи просто ні, ви це любите? Ні, я здавна любив цю справу. І вона це здавна знала, але вона на себе перейняла іншу справу. Вона там з майстрами вирішує всі проблеми, коли якісь ремонти, я взагалі не втручаюся. Вона їх давить своїм інтелектом, вона філолог, викладає в університеті, але коли починаємо розповідати, яка має бути фарба на стіна, яка не повинна бути, вони там, ви що, будівельник? Ні, каже, але я знаю цю справу. От, а я, для мене це, розумієте, для жінок кухня завжди перетворюється в рутину, рутина, яка їх гнітить, бо це... Ну, от, бо це якось за визначенням зобов'язана жінка бути на кухні. Да. Дуже часто жінка ходить на роботу, потім приходить, мусить в хаті щось робити. Ну, я не хочу на роботу, я сиджу вдома, працюю. Тому мені абсолютно не важко відірватися від комп'ютера, там, зварити суп, там, чи ще щось приготувати. Але мені здається, що ви робите це не тому, що вам не важко, а тому, що вам це подобається. Мені подобається, так. Але бо я під час того варення все одно думаю щось. У мене йде процес, я писав якийсь роман, у мене він продовжується писатися в голові, коли я там чищу морку, цибулю і так далі. От, повертаюся і вже з готовими якимись ідеями сідаю знову за комп'ютер. Що головне в галицькій кухні? Головне – простота і неперенасиченість жирами, і перевага овочевих супів. Я, наприклад, більше варю овочеві супи, які нічим не відрізняються за смаком від м'ясних. Просто багато овочів різних і так далі. От. Ну, але потім... ви не вегетаріанець, ні? Ні, я м'ясо вживаю, звичайно, але я намагаюся не варити супи надто насичені, тому що щоб зайвого не було. Колеги-письменники їдять? Ну, не раз. У мене часто бувають якісь такі посиденьки, я там щось влаштовує. Якесь. Є у вас фірмова страва ваша? Ой, так фірмова страва насправді доволі багато, але знаєте, я
запікаю м'ясо, наприклад, там в мене електрична така духовка є, я його запікаю під спеціальним маринадом, і воно таке зовсім м'якеньке, і додаю туди, коли потім його виймаю, закидаю туди картоплю, і картопля тушкується в тому соку, яке, і в жирі, яке витекло з м'яса. Ну, і це страшно всім подобається. Як це називається? Це має якусь назву? Не знаю, печення. Печення називається, але це можна назвати будь-яке, ви знаєте. Ну, тобто люди кажуть, так, ми сьогодні йдемо до Венечука на печеню, так? Ну, можна так сказати. Називати. Добре, аптекар. Аптекар, який ви зараз возите Україною, показуєте його людям. Люди взагалі зараз, ну, читають паперову книжку, як ви бачите? Судячи з Запоріжжя, Дніпропетровська, Агату, дуже багато. І ми виступали в університетах. До речі, дуже приємно, що молодь знає, тому що я людина більш там старшого віку, у мене на слуху інші письменники. Вас я теж знаю, але не настільки добре, як вони. Тому що коли студентам ти своїм говориш, буде Венечук, вони одразу починають перелічувати ваші твори. Це дуже класно, це приємно. Аптекар трошки інша. Так. Книжка інакша, скажімо так, вона відрізняється від того, що ви писали раніше. Наскільки я зрозуміла, ваша начитаність тут спрацювала дуже добре. Чи так. Ви порпалися ще більше? Тобто, ну, це не результат начитаності, яка була раніше накопиченої, ну, так. Так? Що треба було, щоб це написати? Це почалося з того, що я проглядав списки студентів Падуанського університету 15, 16, 17 століття. Мені цікаво було, як українці, які навчалися в Падуї, це Венеційська республіка, як вони себе записували. Я побачив, одні записували себе Роксоланус, інші Рутенус, а хтось записував себе Українін. І мене зацікавив один там студент Лукаш Гулевич, який, власне, так записався. Я його зробив своїм героєм, от, і я описав, в цій книжці описано Львів 17-го століття, середовище львівських лікарів, хірургів, і, але також там є один з головних героїв – львівський кат, там є відьма і так далі. Тобто там багато різних героїв. Звичайно, для цього мені треба було прочитати дуже багато про стан медицини того часу. Взагалі про комунікації міста того часу, як, чим воно жило, як воно жило, ну і вивчити катівське ремесло, тому що там теж є свої нюанси, під яким кутом меч мав впасти на шию приреченого і попасти там над, між третім і четвертим хребцем. Ви все це знаєте тепер? Так, звичайно. Я вас боюся, спеціаліст. Страшно, страшно. Взагалі, письменник, який хоче досягти, ну, якоїсь достовірності, він повинен в неї і поринати, в цю достовірність. Тобто, це треба йти в архіви, так? Да? Ні, для чого архіви? Є видано без... Чи все є в інтернеті вже? Ну, не то, що в інтернеті, але є видано багато хронік того часу, є видано багато матеріалів різних і так далі. От списки Падуанського університету, вони видані, вони є в інтернеті. Тобто це в старих книжках було, ті старі книжки посканованні, вони викладені, і можна собі подивитися. Дуже багато вже можна знайти такого. Ну, я книжки діставав, купував там про історію медицини середньовіччя, чи там історії хірургії, я це все читав, але мені це було цікаво в першу чергу. Розумієте, якби мені це не було цікаво, то я б не пірнав це і не писав би про це. Але мені було цікаво. З чого цей інтерес міг початися? От з чого людині може прийти в голову подивитися списки Падуанського університету? Ну, з чого? Який поштовх? Поштовх полягав в тому, що нас постійно переконували, і зараз ви в інтернеті знайдете, що українців создали австрійські там якісь там агенти, там бісмарки, це штучна нація. 19, да, штучна нація. В 19 столітті придумали українців, і Бузина писав, ніколи українців не було. Ось. А от бачите списки 15 століття, Кінзбергський університет, Падуанський, Краківський, і є в країні через В. А вже доведено філологами, що не можна з України робити окраїну, що вона походила з України. Тому що ніяк не вийде оце в Україна.
Вона не може вийти з окраїни. З ООН ніяк не буде, так. Це як, йдеться просто про країну. А, і не треба соромитися такої назви, бо більшість назв країн є дуже прості. Нідерланди – низька земля. Ну що може бути простіше? Низька земля. І але ж воно звучить по-іноземному, і це ж вже щось таке в ньому є шляхетне. А от в Україні нібито… Ну взагалі в українців країна, є… Країна є… От в Хорватії є територія, яка теж називається Крайна. Крайна, так. Там багато такого є. І багато є назв народів, які перекладають просто люди. Люди. Не треба думати якийсь укрів, там ще щось таке, як нас дехто вигадує. Все дуже просто. Ну і з цього в мене почалося, я хотів це дізнатися, я дізнався, це мене дуже зацікавило, я написав про це статтю, а потім вирішив написати роман. Захоплююча дуже книжка, чесно, не буду рекомендувати, тому що не люблю взагалі нічого рекомендувати. Людина має сама якось зустрітися з нею, так, побачити, там, зачепитися. Найпопулярніший мій роман «Танго смерті», який перекладений вже на кілька мов, виданий за кордоном багато. От, а це свіжа книжка, так що… «Танго смерті», ви сказали, найпопулярніше. Тобто в нього доля склалася. Що таке, що взагалі для вас, у книжки склалася доля? Яка в неї має бути доля? Вона буде просто продавана якась, або має бути нові тиражі, постійно наклади? Постійно продається, постійно додруковується, там вже до 40 тисяч вже продано, видали її в Австрії, Хорватії, зараз готуються переклади в Польщі, Чехії, в Італії, в Угорщині, в США. Тобто ця книжка найбільш набирала, бо в мене інші книжки теж є перекладені, але на значно меншу кількість мов. А ця книжка пішла і німецькомовна преса, і Швейцарія, Австрія, Німеччини пише просто дуже захвально. Ну, «Танго смерті», там такі так? рецензії на цю книжку, що в Україні, я не знаю, чи по смерті колись хтось там пише так про свої книжки, бо там, знаєте, український критик, якщо вже слово «шедевр», стосунку українського автора, то я думаю, що з ним параліч станеться. Швейцарський критик написав про «Танго смерті», що це шедевр. Ну, хай буде так. До речі, у слова «шедевр» теж є дуже таке звичайне ремісницьке значення. Це щось, що зроблено добре. Ну, воно ж добре зроблено. Ви ж старалися, правда? Ну, хай у аптекаря теж буде така доля, насправді. Дякую. Що треба для книжки, щоб була доля, ми вже з вами зрозуміли. Що треба для України? Є у вас якийсь, ну, може, вистражданий або просто сформульований якийсь рецепт? Що треба зараз Україні робити, крім того, щоб ще 17 років ходити своїм Моїсеєм? Треба пройнятися від своєї відповідальності, тому що вся біда України в тому, що голосувати йдуть бабушки і дідушки, а молодь ігнорує. І коли були вибори президента, коли виграв Янукович, то ми ж знаємо, як було. Одна третина була за Януковича, третина за Тимошенко, а третина взагалі не прийшла голосувати. І я думаю, що ця третина якраз це оця молодь. І зараз, ну, де я був, і в Харкові, і в Запоріжжі зараз, всі говорять про те, що на дільницях переважали оті пенсіонери. От, і така думка всюди, я вже чую і там, про те, що заборонити після 70 років взагалі голосувати. Насправді, чому людина, яка на порозі так, що вічності, повинна вирішувати долю цієї молоді? А молодь просто апатична, не хоче йти. Я не знаю, чому вони так не роблять. Тому що оце залежить від цього всього. Тому що те, що ми вибираємо, потім ми від цього і страждаємо, нарікаємо, що щось не так. Але ж це ми винні самі в цьому. Ну, це, мабуть, теж залишки тієї рабської психології, рабського мислення, коли ми не віримо, що від нас щось залежить. Так? Тобто треба якось себе примусити, якось там силоміць, я не знаю, примусити повірити, що від мого голосу щось залежить. А крім того, є якась певна така інфантильність, ну, недорозвинутість цієї нації. Тому що тільки недорозвинута нація може на повному серйозі обговорювати про те, що Святослав Вакарчук може стати президентом України. Ну це маразм якийсь. Ну хтось це ляпнув і пішло по інтернету. Що він не може? Ну я вважаю, що співаки не можуть бути. Ну це зовсім але він вчиться мислення. В Америці зараз, там то? В Єлі вчиться зараз. Ну і що він вчиться в Єлі? Якщо його знає думки, які він висловлював на телебаченні, він каже, що може бути дві мови і так далі. Ну якщо людина так мислить, значить, ну
він не може бути президентом. Але люди ж вибирають от Ляшка, ще досі не навчилися відрізняти прилісників від, ну, від якихось серйозних. Вірять в різні фікції. І постійно, пам'ятаєте, з'явилися такі зелені. Досить їм було на велосипедах приїхати до Верховної Ради. Та далі. Люди в них повірили, що от будуть якісь зелені. Такі. Ну, ті зелені, це ж проект був. Був, нема. І скільки ми таких вже проєктів бачили? Постійно, постійно покоління, там СДПУ, о Боже, там море їх всяке. Вони перефарбовуються і знову з'являються. Тобто з'являються, треба все-таки не зустрічати по одіжці, а зустрічати одразу по розуму. А то у нас кажуть, зустрічають по одягу, а проводжають по розуму. Тобто виходить так з ваших слів, що не треба якраз дотримуватися цього. Якийсь процент завжди є людей, які не мислять, а йдуть на якийсь вогник. Десь щось блимає, і їм здається, що оце правдиве. Ну і вони попадаються. Ну, але коли є цей процент значно вищий, то вже тоді переживаєш за цю націю, чому стільки ідіотів у нас. Пане Юрію, ну ви скептик і реаліст, в принципі. Є оптимізм у вас, хоч якийсь? О, у мене повно оптимізму. Я, до речі, до Майдану, ще Майдана не було. Я сидів середовище там таких розумних людей, і вони мене питають мою думку. Я кажу, що все буде добре, народ повстане. Та не повстане, не повстане, людей апатія, все, вже нічого не буде. Всі змирилися, Янукович дійде до 15-го року. Я кажу, ні. Я заклався на ящик шампанського. Я його виграв. Ну, ми бачимо. Тому що більше то я за більше як півроку до Майдана написав таку п'єсу, яка друкувалася в Українському тижні. Називалася «Останній бункер», де зображено те, як повсталий народ штурмує Межигір'я. Ну і це сталося теж. А це було надруковано того року, значить, за півроку до того, як це сталося. Так, я просто це вірив, що це має бути, воно здійснилося. Пане Юрію, закладіться, будь ласка, на щось іще. Бо я в вас вірю, чесно. Якщо ви виграли ту суперечку, то виграти, там, я не знаю, закладіться на те, що війна закінчиться скоро. Закінчиться скоро, вернеться до нас Крим. І Донбас попроситься, все буде нормально. Боже, хочеться вас просто обійняти за такі слова. Дякую, приїжджайте до нас ще, віщуйте. Ми готові з вами закластися на щось просто з принципу. Тільки щоб збулося, чесно. Добре. Дякую дуже, дякую і нашим глядачам за увагу. Нагадаю, що у нас був дуже чудовий пан сьогодні, пан Юрій Венечук. Читайте його книжки, читайте взагалі книжки, думайте, міркуйте, робіть свій вибір і не судіть по одіжці. Цініть роботу, до побачення.